Відчути на собі дніпряни з інвалідністю вкотре спробують привернути увагу до проблеми доступності міста. Для цього вони проведуть акцію «На рівні», яка відбудеться в три етапи. Спершу організатори та організаторки запропонують людям сісти в інвалідні візки та заїхати у них до супермаркету чи принаймні проїхатися вулицею. Долучитися до такого заходу можна буде 5 грудня на площі Героїв Майдану. Подію приурочили до Міжнародного дня інвалідів. Наступний етап – розважальний. Усіх бажають запрошують на благодійне свято. Нарешті вже після Нового року напишуть своєрідне звернення до керівників закладів Дніпра. У ньому вони закликатимуть створити нормальні, якісні пандуси. Адже часто до вирішення цієї проблеми підходять формально. Зараз це болюча тема така, да, тому що доступності дуже мало по місту, тому що це такі навіть аптеки, це транспорт в першу чергу, це завжди практично недоступно. Вот. Очень бы хотелось, конечно, чтобы как можно больше было низкополого транспорта. Опять же, вот кинотеатры, да, то есть это досуг. Мы хотим обратиться ко всем небезразличным людям, чтобы помогли, поддержали нас, чтобы, если есть творческие коллективы, если есть артисты, пускай присоединяются к нашей акции. Сегодня мы открыты для сотрудничества.